Триває інформаційний вечір на каналі АТR. Я Христина Стець. Вітаю вас і дякую, що ви доєдналися до нас. І далі 40 хвилин на важливі теми дня сьогоднішнього, важливі і складні, як на мене. Ми будемо говорити з гостем нашої студії. Зараз це Віктор Шлінчак, засновник і голова правління Інституту світової політики, а окрім того, керівник інформаційного агентства «Главком». Пане Вікторе, я вас вітаю ще раз і дякую, що ви знайшли час для того, щоб до нас прийти. І, власне, перед ефіром ми мали коротку розмову. Я говорила про те, що збиралася почати дещо з іншого, але ви вже, напевно, здогадалися, з чого ми вже будемо починати. Ми будемо починати з того, можливо, не знають глядачі, що незадовго до ефіру стало відомо про те, що Єгор Соболєв, який раніше був головою парламентського комітету із протидії та запобігання корупції, тепер не є вже головою цього комітету. Депутати, члени цього комітету проголосували за його відставку. І для багатьох це було прогнозовано, для декого, можливо, ні. Пане Вікторе, для вас, наскільки це було прогнозовано, що в контексті останніх подій, ми пізніше, власне, цей ланцюжок перекажемо, це станеться? Ну, по-перше, його ще не відсторонили офіційно, оскільки за це, якщо я не помиляюсь, повинна проголосувати Верховна Рада. А у вас є сумніви, що Верховна Рада за це проголосує? Буде, мені здається, що можуть деякі пальці деяких депутатів якраз проголосувати кнопку «проти». А чому? Ну, мені здається, що є в парламентській залі достатня кількість людей, які будуть натискати кнопку «утрималися». Не проти, а утрималися. Поясню свою позицію чому. Ну, ви знаєте, українське суспільство взагалі дуже любить ділити все і саме ділитися на біле і чорне. І мені здається, що кожна ситуація, в тому числі політична, вимагає того, що ми маємо ставати на бік чогось всього доброго і проти чогось всього злого. І оці останні події, власне, і навколо так званого Міхо-Майдану, і навколо плівок, і навколо арешту, і навколо навіть сьогоднішнього побиття, вони поляризують знов дуже сильно аудиторію, яка є, так би мовити, політично заангажована і так далі. Тобто, якщо не можна говорити, що факт відставки Соболєва – це абсолютне зло. Точно так само, як не можна казати, що це во благо, ця історія, це тільки во благо. Насправді політика, очевидно, як і життя, має дуже багато інших відтінків, і вона більше мені нагадує взагалі таку сіру масу. І в ній намішано всього дуже багато, і ми можемо, в залежності від того, як ті чи інші події інтерпретуються, і в кого є більше сил інтерпретувати ті чи інші події в ту чи іншу сторону, той і виграє. Це стосується не тільки конкретної ситуації по Соболєву, це стосується і питання НБУ, ГПУ, це стосується насправді і питання Саакашвілі. Він хто? Він патріот України, чи він щось робить не те? Бо про Саакашвілі я збиралася говорити трішки пізніше. Я так розумію, що ви для себе, власне, цю ситуацію з Єгором Соболєвим, хай навіть ще парламент не проголосував в повному складі за зняття його з посади, пов'язуєте з ситуацію з Михайлом Саакашвілі? В тому числі. Тобто це могло стати однією з причин, чому його зняли з посади голови комітету? Я думаю, що це могло стати одним із таких ключових аргументів. Ви ж розумієте, що насправді була б людина, завжди є до неї і претензії, і є ті, хто говорять, що це взагалі мало не свята людина. Тобто людей, знову ж таки, не можна говорити про те, що людина може бути виключно в позитивному ключі. Згадайте, до речі, вибори президента в 2014 році. За Порошенка віддали свій голос більше 50%. Це було безпрецедентно, коли в першому турі людина виграє вибори. І явка була безпрецедентною теж. І реально, буквально через 2 тижні українське суспільство почало цього ж самого Порошенка, за якого вони голосували, почали його критикувати.
Тобто у нас, розумієте, дуже багато насправді хештегів перемог і хештегів зрад. У нас немає оцього балансу. Ну, дивіться, якщо не говорити про зраду і не говорити про перемоги, ви кажете, скажімо, що це могла бути однією з причин. Мені, наприклад, видається, що тут треба думати, чи це, скажімо, була причина підтримка паном Соболєвим пана Саакашвілі, чи це вже, власне, був привід для того, аби, замінити, скажімо, голову антикорупційного комітету. І, власне, ми зараз попросимо більш уточнити або просто висловити свою думку з цього приводу Сергія Лещенка, народний депутат України. Він соратник Сергія Соболєва. Він з нами Єгора Соболєва, вибачте, з нами на прямому зв'язку. Пане Лещенко, я вас вітаю. Чи ви нас чуєте? Так, чую. Отож, просимо вас прокоментувати, з чим ви пов'язуєте, власне, це звільнення сьогоднішнє Єгора Соболєва, і чи не складається це в таку певну схему, яка вже кілька місяців насправді тягнеться від вибору аудитора для НАБУ, пізніше претензії до Національного антикорупційного бюро, тепер заміна Єгора Соболєва. Будь ласка. Дивіться, по-перше, Соболєва ще не звільнили. Сьогодні винесено йому вотум недовіри руками провладної групи депутатів блоку Порошенка, а також Народного фронту і неочікуваного союзника в особі опозиційного блоку. По-друге, це голосування, це є реакція на те, що антикорупційне бюро розслідує діяння правлячих нині корупціонерів. Тобто мета на кінцевому етапі – це прибрати самого Ситника або зробити НАБУ недієздатним, щоб на початку виборчої кампанії, коли вона буде вже навесні наступного року повний рост розгортатися, щоб не було жодних можливостей в НАБУ розслідувати корупційні діяння правлячих нині корупціонерів, щоб люди, які зараз перебувають на посадах, щоб вони далі могли переобратися і грабувати Україну. Це конкретна мета, яка стоїть в куті на чолі цієї спецоперації. Пане Сергію, а власне з приводу того, чи проголосує завтра або в якийсь інший день парламент за те, аби зняти Єгора Соболєва, поки що за це проголосував тільки комітет. А чи буде консолідація з цього приводу у парламенту? Які ваші прогнози? Пане Сергію? Пане Сергію, ми вас не чуємо. Напевно, ми втратили зв'язок. Тобто, так, справді ми його втратили. Тобто, насправді не так і все однозначно, так, як можна собі в такий ланцюжок все скласти. Так? Бо насправді як виглядає? Спершу були дебати і перипетії з приводу обрання цього аудитора для НАБУ. Ця людина мала би насправді сказати, добре працює керівник цього антикорупційного органу, ну, якщо грубо говорити, чи погано працює. І, власне, тоді багато говорили експерти про те, що Банкова пропонує свої кандидатури, і у суспільства було багато запитань, до речі, до цих кандидатур, для того, аби зняти Артема Ситника. І в контексті останніх скандалів і останнього конфлікту між НАБУ і Генеральною прокуратурою і сьогоднішніх заяв у парламенті Генерального прокурора про те, що він пообіцяв, що, власне, за ці порушення, які, на його думку, допустило НАБУ, зокрема, керівник цього органу понесе кримінальну відповідальність. І також, якщо зацитувати, що він сказав, що молода людина молодого органу просто допустила помилки, умовно кажучи, у знанні законодавства. Тобто хіба це не є? І зараз ми бачимо про те, що вже зняли Єгора Соболєва, принаймні зробили до цього перший крок. І депутати від блоку Петра Порошенка вже близько 3-ї години дня заявили про те, що от зараз треба терміново обирати, ну не терміново, а знову починати обирати аудитора для НАБУ. Знову повертаємось до початку нашої бесіди. Якщо ми будемо... Так, зараз я вас переб'ю. Вибачте, Сергій Лещенко знову з нами на зв'язку. Ми відновили зв'язок. Пане Сергію, чи ви нас чуєте? Так, чую. Власне, ще би хотіли уточнити у вас, які ваші прогнози? Чи парламентська більшість проголосує за те, аби зняти Єгора Соболєва з керівника антикорупційного комітету, чи ні? Я переконаний, що голосити це рішення є. І це, знаєте, якби в них не було впевненості в тому, що ці голоси на другий етап, вони б не почали перший. Перший етап полягає в тому, щоб Соболєва позбавити посади голови антикорупційного комітету, оскільки через цей комітет можна отримати доступ до
знаєте, як зламати НАБУ можна, хапати НАБУ через цей комітет. Тому я знаю, як це системно відбувалося протягом останнього року. Спочатку додали депутатів в комітет наш, потім через цих депутатів почали фактично травлю Соболєва і мета, зрозуміло, це взяти під контроль. І я би ще хотіла уточнити при нагоді, оскільки маємо з нами зв'язок, ви є серед тих депутатів, які стали фігурантами кримінального провадження за фактом втечі Михайла Саакашвілі, вчорашньої втечі, як це називають силовики, з-під варти, з-під бусика силовиків. Чи вже були якісь певні дії в цьому сенсі, чи вже, можливо, вас викликали на допит? Нас не викликали ще, і для нас це виглядає смішно, тому що наша діяльність полягає в тому, щоб захищати громадян від свавілля силовиків, спецслужб, які накинулися на них під час цих подій. По-друге, взагалі, це все виглядає, знаєте, як просто банальне бажання політичної розправи з боку Луценка. До цього нам не звикати, просто дивно, що людина, яка сама була об'єктом переслідування за свої погляди, дуже швидко стала сама, знаєте, перетворилась на ката. Тобто на те, хто це практики, яких він страждав, це реалізовує як прокурор. Ну, напевно, така ціна його політичної діяльності, всі його мотивації перебування в політиці. Я вас почула. Спасибі, пане Сергію, що знайшли можливість вийти з нами на зв'язок. Сергій Лещенко, народний депутат, був наживо телефоном. Я нагадаю, що у нашій студії Віктор Шлінчак, засновник і голова правління Інституту світової політики. Зараз будемо більше говорити про політику в Україні, яка теж є частиною світової. Отож, я вас перебила, вибачте, продовжіть думку. Тобто, напевно, цей ланцюжок, який я озвучила, не зовсім є правдивий, не зовсім це все так. Повертаючись до того, про що я говорив на самому початку. Питання інтерпретацій. Якщо ми візьмемо фігуру Ситника, це такий самий прокурор, який пропрацював в системі Генеральної прокуратури майже 10 років. Візьмемо там, Луценка не будемо чіпати, він більше політик, візьмемо там керівників підрозділів Генпрокуратури. Це такі самі прокурори, як і Ситник, де-факто. І тут у мене дійсно питання виникає, яке сьогодні озвучував Луценко. Якщо Генеральна прокуратура є старим органом, який підзвітний Верховній Раді, і який де-факто має у вигляді Верховної Ради аудитор, чому новий орган, який є створений 2 роки тому, чому він не має аудитора, жодного аудитора? І дійсно, в мене, як у громадянина, насправді питання, дуже такі нюанси. Тобто, дійсно, на якій підставі, наприклад, органи ФБР діяли, як стверджує Ситник, у співпраці з українським НАБУ, і розробляли якісь операції щодо затримання корупціонерів, високопосадовців і так далі. Тут, власне, треба теж нести уточнення, наскільки формулювання було таким. Чи розробляли, чи брали участь, чи консультували? Він сказав, що розробляли, а питання розробляння і координації, чи там, що вони були там консультантами, це різні абсолютно поняття. Через те в мене теж виникають сумніви, чи не перевищувало НАБУ свої повноваження точно так само, як Генпрокуратура могла перевищувати, чи Служба безпеки України. Тобто питання в тому, що зараз в усьому силовому котлі вариться купа запитань, на які немає відповіді. Я так розумію, у вас немає ясності, так само, як у мене. І коли там один орган чомусь вважається більш святий, а другий менш святий, в мене теж питання до тих, хто визначає ці дефініції. Тобто виходить так, що дійсно новий орган, я в принципі з психологічної точки зору можу пояснити. От якби ви там проводили зараз опитування, кому ви більше довіряєте, НАБУ чи Генеральній прокуратурі, я думаю, що 95% написали, що вони, чи проголосували, що вони довіряють НАБУ. Чому? Тому що після Майдану, після Революції Гідності всі хотіли оновлених якихось механізмів роботи чи боротьби, верніше, із корупціонерами. НАБУ уособлює в собі оцей орган. Єдине питання, що за 2 роки ми так і не побачили конкретних результатів. Ну, погодитесь, що немає результатів від НАБУ.
Точно так Знову ж само, таки, є точно питання, так само, чому, і точно є так само, як причини. немає результатів від НАЗК. Я, до речі, 2 роки тому, 4 навіть роки тому, коли починалася дискусія, коли західні наші партнери вкидали нам цю історію гарну, яка виглядала дуже красиво в документах, що от треба створити нові антикорупційні органи, я казав, що насправді треба не створювати антикорупційні органи, треба реформувати діючі органи для того, щоб вони потім один з одним не входили в клінч, щоб вони не створювали додаткової конкуренція. Це завжди добре, але це війна на самознищення. Зараз це війна на самознищення. Ну, бачите, конкуренція і війна, ви самі кажете, це різні речі абсолютно. Так, правильно, але я кажу, що це зараз доводить до війни. Я дуже добре пам'ятаю, коли міністр внутрішніх справ за часів Януковича вибивав двері в Генеральну прокуратуру. Ви пам'ятаєте, як міністр Цушко вибивав двері? Це теж була війна. Але раніше це була, знаєте, така трохи підкилимна, дуже мало було там політичного шуму. Зараз це вийшло назовні. І вибачте мене, це взагалі мінус для України. Це не для конкретного там генпрокурора чи для пана Ситника. Ну, це взагалі мінус, тому що ми підтверджуємо оту прекрасну цитату про те, що там, де 2 українці, 3 гетьмани. І мені здається, в цьому головний корінь. Зараз знову-таки йде дискусія про те, що треба створити антикорупційний суд. Впевнений, що це ще буде ще одна гілка влади, яка буде впливати опосередковано, неопосередковано, напряму буде впливати на сутності отаких конфліктів. І стане ще одним отаким яблуком розбрату. Ну, тут я вас почула. В мене ж є запитання з приводу того, як, на вашу думку, все мало би відбуватися, який є вихід з ситуації. Але мені видається, що у вас, напевно, і немає такої однозначної відповіді, принаймні на кілька хвилин. Вихід з ситуації щодо силовиків? Для того, аби ці органи працювали продуктивно. Бо насправді в суспільстві є багато різних теорій, чому вони працюють непродуктивно. Одна з них – це, до речі, про те, що потрібно створити антикорупційний суд, бо вже на етапі потрапляння справ, знову ж таки, НАБУ до суду, ці справи просто розвалюються, бо суди корумповані. Це одна з версій. Є ще багато різних версій. А ви знаєте, що в деяких районних центрах не працює жоден суд, тому що немає після проведення люстрацій, немає взагалі суддів, які би приходили там на роботу. І там вже пачками лежать справи, які взагалі не розслідуються. Тільки чомусь в районних маленьких центрах. В Печерському суді всього 4 судді, щоб ви розуміли. Вони справляються. Вони не справляються. Там точно так само зараз черга, наскільки мені відомо, на кілька місяців вперед. Це при тому, що це центральний суд в центрі Києва, який, до речі, дуже часто приймає політичні рішення, да, там, і виносить політичні рішення щодо дії тих чи інших чиновників чи політиків. Ну, тут я вас почула, і ви, власне, говорите про те, що нема чорного, нема білого, але ми, люди, схильні завжди до чогось схилятися. Така тавтологія. Звичайно. І, власне, коли говорити вже про справу Михайла Саакашвілі, про яку ви згадали, то, знаєте, коли представник силового відомства, керівник Генеральної прокуратури говорить все чітко, і те, що він говорив, скажімо, в понеділок, співпадає з тим, що він говорив вівторок або вівторок-середу, то, відповідно, більше виникає довіри. І ситуація, насправді, як на мене, вона була би кумедна, якби не була така плачевна, коли вчора Генеральний прокурор говорить про те, що Михайлу Саакашвілі начебто вручили підозру, сьогодні вже його чекають на допит. Ну, нормальна процедура. Ти отримав підозру, ти приходиш на допит. А сьогодні ввечері адвокати говорять про те, що вони жодного документа від силовиків насправді не отримали. Ніхто не вірив цим адвокатам. А сьогодні з'являється повідомлення від Генеральної прокуратури вже після 11 ранку про те, що Михайлу Саакашвілі направили підозру за адресою, де, власне, він мешкає, де вчора кілька годин були силовики. Це що? Тут знову ж таке питання, я не хочу зараз виступати ні адвокатом Саакашвілі,
не адвокатом абсолютно Ви силових не можете бути відомств. адвокатом, бо ви, по-перше, журналіст і засновник Інституту світової політики. Але мої слова будуть інтерпретовані. Але я просто хочу нагадати, що, наприклад, ви правильно сказали, що історія, вона дуже така специфічна, баришня. От я хочу нагадати 2011 рік. Великі масові протести на вулицях Тбілісі, президент Саакашвілі і Ніно Бурчанадзе, колишня віце-спікер, грузинського парламенту, яка, вибачте, бере гроші у Російській Федерації. Більше того, за моєю інформацією, вона навіть приїжджала на той час, коли президентом був Медведєв, вона приїжджала в Київ і домовлялася в готелі «Національний», де сьогодні, там, біля якого, власне, всі події. Вона домовлялася про фінансування цих акцій. І тоді Саакашвілі з водометами і з поліцією жорстко розігнав маніфестацію, причому що там було досить багато людей, тобто там було кілька тисяч людей. І зараз от ситуація в Україні. Тобто, Але ми, власне, бачимо те, що відбувається на мітингу, я вас переб'ю. Ну, не кілька тисяч людей насправді зараз цієї трансляції Радіо Свобода не видно, насправді. Скільки там людей? І відбувається це вечірнє віче під Верховною Радою, яке було заплановане на 6 годину. І я, власне, нагадаю глядачам, хто не знає, на цьому вічі пан Саакашвілі пообіцяв, що озвучуватимуть вимоги і план дій конкретний, чіткий, але мирний. Так, будь ласка, продовжуйте. І це питання, знаєте, от історія от грається, да, такими фактами. Тобто тоді, коли Бурчанадзе брала гроші у Російській Федерації, у президента Медведєва, то це було погано. Зараз так виходить, що Саакашвілі, якщо підтверджується та інформація, яка була озвучена Луценком, якщо він брав гроші у Курченка, до речі, це не заборонено законом. Ну, щоб ви розуміли, тобто брати гроші у будь-кого на акції – це не заборонено законом. Але тим не менше, але є інше питання про те, що Курченко, він тут звинувачується, не знаю у скількох епізодах офіційно, але плюс-мінус у 10 епізодах. Отут вже питання, наскільки законно брати гроші в такої людини, ну, так? Це звичайно, тобто це питання того, наскільки він є, ну, вибачте, токсичним для України, так? І це питання вже більше, мабуть, із розряду моралі. І тут питання одного де-факто плану. Тільки тоді Саакашвілі вважав, що співпраця з Росією неможлива і треба розганяти подібні мітинги. Зараз він створює подібні мітинги. І навпаки каже, що от ми мирним шляхом добиваємося. До речі, там теж звучали тоді відставка президента, тоді теж Бурчанадзе піднімала це питання. Можемо згадати те, що відбувалося вчора ввечері, тобто це вже була ніч на середу, коли, я так розумію, правоохоронці, силовики, вони прийшли шукати, так, в 6 ранку Михайла Саакашвілі і, власне, шукали в наметах його, і все було зовсім неспокійно. Давайте пригадаємо, як це було, і підемо далі до теми. В черном, я не знаю откуда это, ну спали. Полиция, наша полиция в черном. Разбитой головой. Да. Били всех, маленьких, За качество записи, пожалуйста, да. К сожалению, приходится снимать. Колеса! Сюда колеса! Огонь! Власне, ми побачили те, що відбувалося в 6 ранку на світанку в тому таборі, такому імпровізованому, До речі, Саакашвілі так і не виявили. Так, його там, як виявилося, не було, хоча він сам сказав, що він був просто в іншому наметі. За деякою інформацією, він був дійсно не в іншому наметі, він був через дорогу в готелі, і насправді він звідти і вийшов вранці до своїх прибічників. Я з приводу цього відео і з приводу ще теми Саакашвілі, аби ми її завершили, я насправді боюся таких
порівнянь, які я сьогодні чула, але чула кілька разів порівняння цього відео, цих подій, цієї ночі з тим, що відбувалося, ну, плюс-мінус в цей же час в 13-му році, коли починалася Революція Гідності, коли починався Євромайдан. Наскільки, на вашу думку, доречно і наскільки випадає в цій ситуації порівнювати цих два паралельних світи? Взагалі не випадає їх порівнювати. Мені насправді дуже шкода, що дуже багато людей порівнюють ці дві події, оскільки згадайте, що було 30 листопада 2013 року. Люди вийшли за свою гідність, дійсно. Нас обдурили, нас не повели в Європейський Союз, не підписали асоціацію з Європейським Союзом, побили студентів, по-звірячому побили насправді. Пояснивши, що ялинку треба було поставити, так? Ну, тобто під різними приводами. І нинішнє – це просто елемент політичної боротьби. І я прекрасно розумію, що накал людей, ну тобто злість, людська злість і агресія, вона нікуди з Майдану не пішла. Тобто, якби влада дійсно виконувала все те, що вона говорила на Майдані, то, очевидно, прихильників Саакашвілі було ще менше. Але він зараз уособлює цей подразник для влади. І через те збирається там 300 людей, 1000 людей. Ви згадайте, вчора Саакашвілі кричав «Київ, вставай», а Київ не повстав. Тому що насправді вони не зовсім, не то, що не вірять Саакашвілі. Ви думаєте, що вони довіряють владі, чи вони там підтримують владу? Ні, вони не вірять владі. Але вони тим більше не знають, хто прийде наступний, хто може бути уособленням отих надій, наступних, в наступній Верховній Раді чи наступним президентом. Тобто зараз немає визначеності. Тоді визначеність була, тому що тоді насправді були лідери опозиції. Я, до речі, можу нагадати, що тоді найбільший рейтинг був після Януковича у Кличка. Пам'ятаю цю фотографію, яку нещодавно здали журналісти, власне, коли так, це була я одна поставив, де на прес-конференції, я тоді був у Вільнюсі, коли ви це поставили, я згадала. Власне, робили ставку на Кличка, і, власне, біля нього, я глядачам розкажу. Всі мікрофони були і багато так далі. Мікрофонів, а, власне, біля Петра Порошенка не було жодного Більше мікрофону. того, тоді сиділо 3 лідерів опозиції, і навіть не було 4-го стільця. Петро Порошенко взяв стілець і поставив сам. Він тоді на прес-конференції не сказав жодного слова, але картинка була, що є 4 лідери опозиції. Бачите, як історія може помінятися? Історія може помінятися, і я хочу зовсім, аби коротко, так аби десь тут риску підвести. В тих порівняннях між тим, що відбувається зараз, і порівнянні цього з Революцією Гідності і з тими подіями, чи не бачите, не можна їх порівнювати. Власне, чи не загрожує це певним нівелюванням цієї святості Євромайдану і Революції Гідності? Про що я говорячи, в мене горло стискається. Бо коли все частіше ми якісь речі порівнюємо з цією Революцією Гідності, то так складається, що наче ми вже вийшли на вулицю, ми зібрали, ми поставили намети, взяли якісь палиці для захисту і все, це наче в нас вже революція. Але речі різні і нівелюється таким чином та святість. Скажіть, будь ласка, а не нівелюється, коли, ви пам'ятаєте, представників колишнього режиму Януковича, коли вони розказували, що ви, що ми виходили на Майдан за гроші. І не один Майдан, два Майдани були, всі за гроші. Да, вони казали, що ви виходите за гроші. Мені точно ніхто не платив гроші, я впевнений, що і вам не платили. А тут, якщо буде доведений факт, що людей звозили на акції протесту Саакашвілі, якщо люди ночують, причому що це за гроші абсолютно ворогів України. Якщо буде доведено. Якщо буде доведено, це буде взагалі зовсім по-іншому інтерпретовано. І мені здається, що дуже багато людей зараз після вчорашнього відео, вони дуже критично поставилися і зараз вже ставляться до Михайла Саакашвілі. Більше того,
Мустафа Найєм написав дуже класний пост в Фейсбуці, що зараз до Михайла Саакашвілі найкраща відповідь Михайла Саакашвілі – це взяти і дати відповідь на всі ті питання, які були поставлені, в тому числі щодо соратників, а там звучать дуже такі неприглядні слова керівника там штабу Саакашвілі щодо цих політиків. Тобто тут питань зараз дуже багато, їх набагато менше, ніж відповідей. І насправді я думав, що Михайло Саакашвілі сьогодні вранці піде і дасть ці покази, більше того, приведе камери і це все зробить публічно. Чого йому не вистачило цього, я не знаю. Може, пан Саакашвілі не читав пост Мустафи Найєма, бо ви пам'ятаєте цю історію, вже не будемо її обговорювати, оцю ранішню історію журналіста BBC, який поставив запитання Михайлу Саакашвілі, і він йому не досить красиво сказав, начебто відчепись. Справа така. Про ворогів ви згадали, в нас часу насправді небагато залишається, я хочу поговорити, власне, про новини за кордону від нашого агресора, від Російської Федерації. Вчора ввечері стало відомо про те, що Росії заборонили брати участь в Олімпійських іграх у Південній Кореї в наступному році. І хтось каже насправді, що це удар для Росії, зокрема для російського населення, це шалений удар. А хтось насправді каже, що таким чином Кремль виграв. Ви знаєте, це знову ж таки залежить від того, як Кремль розверне свою пропагандистську машину і як це буде інтерпретовано. Я читав сьогодні, до речі, новини, що хокеїсти збірної Росії звертаються до Володимира Путіна і просять, щоб взяти участь, просто як до царя, просто батюшки звертаються, просять дозволити їм взяти участь у Олімпіаді і так далі. А вони, до речі, можуть взяти участь, уточнимо, але без російської символіки. Гратиме олімпійський гімн і олімпійський прапор. Потім друга новина, яка мене сьогодні вразила, про те, що віце-прем'єр російський заявляє, що російський прапор таки буде на Олімпіаді, але на церемонії закриття Олімпіади команда може вже пройти, після того, як закінчиться власне змагання, команда може пройти під російським прапором. А віце-прем'єр, до речі, ви не про Мотко зараз, який довічно відсторонений взагалі від участі? Це не інший віце-прем'єр, але тим не менше. Я не знаю, насправді, чи радіти цьому, чи не радіти. Тому що Росія дуже часто агресію з зовнішнім ворогом використовує в своїх внутрішніх цілях. І враховуючи те, що в черговий, 4-й раз будуть вибори президента Путіна, то я впевнений, що і ця історія буде зашита в передвиборчу кампанію про цю чергову холодну війну між Заходом і Росією, і це в черговий раз буде використано російською пропагандою лише для того, щоб акумулювати електорат і використати його на президентських виборах. Ми, відстежуючи власні інтереси, власне кажу, ми в Україні часто говоримо і поєднуємо для себе деякі дії, буду говорити президента Путіна, не загалом Росії, деякі дії президента Путіна з тим, з Олімпіадою. Зокрема, коли була Олімпіада в Сочі, теж ми багато всього порівнювали. Деякі вчинки Путіна, і, зокрема, на Донбасі, теж пояснювали тим, що наближається Олімпіада, і, власне, перед Олімпіадою треба зробити або після. І в цьому контексті чого можна чекати з точки зору чи стратегії, чи тактики Росії, якщо говорити про наш український Донбас? Я не вірю в те, що зміниться на Донбасі до президентських виборів в Росії. Мені здається, що до цього, і це, до речі, показують останні зустрічі Волкера із Сурковим. І, власне, те, що як дуже легко відкидаються будь-які пропозиції по Донбасу. Мені здається, що Росія вчергове затягує цю всю гарну пісню. Питання, знову ж таки, чи Сурков зараз є
тим гравцем, який може донести інформацію до Путіна, чи він взагалі зараз настільки є впливовим, як це було 2 роки тому. І враховуючи не такі давні події у Луганську, де, власне, Сурков програв свого ставленика і абсолютно контрольовану ним людину Плотницького. Тобто зараз знову дуже велика кількість запитань. Я єдине, на що сподіваюся, що дійсно наших 72 людей, які зараз перебувають в застінках ОРДЛО, що вони до Нового року зможуть повернутися в свої домівки. Оце буде найкращим, мабуть, фіналом цього року по Донбасу. Що буде наступного року? Ну, мені здається, що так просто Росія не відпустить ні Донецьк, ні Луганськ. Мені здається, ми давно вже з вами не говоримо так просто в контексті того, що Росія відпустить Донеччину. Ми не говоримо взагалі про близьку перспективу. Ми ж прекрасно розуміємо, що реінтеграція – це мінімум 8-10 років. Але реінтеграція – це вже після того, коли ця територія наша. А питання, скільки ще часу пройде до того моменту, поки територія буде нашою. Зараз з нами на зв'язку є Роман Цимбалюк, власне, журналіст з Москви. Пане Романе, доброго вечора. Чи ви нас чуєте? Вітаю вас, добрий вечір. Добрий вечір. Я вас дуже прошу трішки голосніше, бо насправді я вас погано чую. Добрий вечір. Пане Романе, ви розкажіть, власне, які настрої безпосередньо в Росії, у Москві, серед звичайних людей. От, власне, вчорашня новина про те, що Росія не братиме участі, принаймні під державною символікою на Олімпіаді 2018. Наскільки вона шокувала, вразила і, можливо, дуже засмутила москвичів, зокрема, або ж навпаки? Насправді це новина вчорашнього дня, і сьогодні, після оголошення заяви Путіна про те, що він збирається вчетверте перемогти на президентських виборах, ця тема відійшла на другий план. Зазначу, що з самого початку, от особливо в коментарях людей на російських державних агентствах, частіше всього можна було побачити слово «війна», що таким чином Захід оголошує війну Російській Федерації, але і зразу за цим дуже багато російських коментаторів, російських експертів та якихось громадських діячів почали говорити про те, що якщо людина виступить під нейтральним прапором, то тим самим він зарадить батьківщину, і вже таким чином настроювали людей, що росіяни взагалі туди не поїдуть. Але після того, як Путін оголосив своє бажання перемогти в виборах, то після, мабуть, він став був у дуже гарному гуморі, в гарному настрої. Він сказав, що не буде чинити перешкод людям, олімпійцям, які все життя поклали на те, щоб стати спортсменами такого рівня, і вони зможуть поїхати під нейтральним прапором. Власне, після цього всі суперечки після цих слів закінчились, і всі розмірковують на тему, чи вдало Путін оголосив про бажання брати участь в виборах. Тобто, якщо резюмувати, пане Романе, я так розумію, про новину, що Путін братиме участь у президентських виборах, у транспорті, в магазинах, на вулицях, звичайні люди обговорюють набагато більше, аніж Олімпіаду. Я б навіть так не казав, що більше чи не більше. Питання в тому, що як новина живе 1 годину чи 1 день, і зараз це питання просто стало неактуальним, і увага засобів масової інформації як результат російського споживача, звичайних людей, автоматично переключилась на це. Але всі розуміють, що наразі кандидатура Путіна, вона безальтернативна, і тому це досить сумно і для росіян, і для іноземців, таких як ми. Пане Романе, спасибі вам за те, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Роман Цимбалюк наживо телефоном з Москви був з нами на зв'язку. Тож, насправді, нічого такого нового звідти з Москви ми не почули того, аніж те, що ви мені говорили тут, в Києві, за столом. Ну, власне, Роман підтвердив. Прогнозовано це все. Це все прогнозовано, це все технологічно. Я ще раз переконаний, що зараз пропагандистська машина буде працювати виключно на
відсоток. Я не кажу на виграш Путіна, тому що це вже очевидний факт. Тобто це можна зараз навіть там декому святкувати в Кремлі. Але я думаю, що Путін буде власне змагатися сам з собою, скільки він відсотків набере цього разу. Чи це буде Встановлювати власний рекорд. 87%, чи це буде 91%, ну в залежності від того, з якими силами він підійде до виборчого процесу. Я вас почула. Спасибі вам, пане Вікторе, за те, що ви прийшли і знайшли можливість до нашого ефіру долучитися. Дякую вам за гарні питання. Цікаву розмову. І дякую вам, глядачі каналу АТR, за те, що ви цих 40 хвилин були разом з нами. І я нагадаю, що гостем нашої студії був Віктор Шлінчак, засновник і голова правління Інституту світової політики, а також керівник інформаційного агентства Главком. Я ж з вами не прощаюся. Ми ще побачимося менш ніж за півгодини. Тож залишайтеся з АТR, попереду багато цікавого.